Okay, what's up guys? Today we are going to the Ukraine Festival. And it's a very nice day. It's really hot out, extremely hot. And we've been to the Ukraine Festival like twice. So now we're going to it. My mom and my brother is not. They are taking the car. My name is Ruslan Kurt, and today we are representing one of the upcoming art installation named Doors. Doors, it's a labyrinth of the stories of the people from the Ukraine who been forced to leave their homes, open their doors and live their normal lives in Ukraine. And behind me there's a real pictures of the Ukrainian doors which were destroyed by the Russian troops, and we are planning to bring the real doors from the Ukraine, 25 pieces, and make the installation and the upcoming Blur Village Festival, which is happening in September in Toronto. So there you can touch, open and go through different doors, read the different stories of the people and feel horror of the war which is currently happening in Ukraine. So everyone is welcome. We also have our website. Please come and visit and learn more about the project. Thank you so much. Я що кажу? Сканую. Що? Ми маємо сьогодні 31-ю річницю незалежності України, нашої української ком'юніті в Торонто, Канада. На превеликий жаль, а це вже з одної сторони, а з іншої це радість після 3 років перерви завдяки тих процесів, які проходили у всьому світі пандемії. Це є перший фестиваль після пандемії. Ось. Тобто ми підтримуємо наших хлопців і дівчат на фронті, наших людей, українців, які борються з окупацією нашого того самого поганого сусіда Російської Федерації. Тобто, одним словом, руський корабль. Слава Україні! Слава Україні! Ми сьогодні знаходимося у Сентеніал парку у Торонто. І сьогодні ми відзначаємо 31-шу річницю від Дня відновлення незалежності України. Вперше зібралися такою великою українською громадою після 2 років, коли фестиваль не відбувався через пандемію. І вперше ми святкуємо в умовах повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Тому сьогодні головним мотивом святкування і нашого зібрання тут, а сьогодні має бути присутньо більше ніж 10 тисяч людей у Сентеніал парку, які підтримують Україну. Тож першим нашим завданням є показати нашу згуртованість, показати, що ми стоїмо з Україною, підтримати Україну, український народ, а головне – нашу армію, Збройні сили України, наших захисників і захисниць України, які сьогодні, жертвуючи своїм життям, здоров'ям, ризикуючи найдорожчим, що у них є, життям, захищають Україну від московської навали.
І саме для того ми сьогодні тут всі зібралися, а ми є також представниками українських шкіл. Тут ви бачите, є представлено українські цілоденні і українські суботні школи, які працюють у Торонто та Великому Торонто. Шкільна рада організувала ось цей куточок разом із Конгресом українців Канади, відділ Торонто, який, власне, є головним організатором всього загального свята. А ми презентуємо сьогодні з пані Роксоляною тут школу української спадщини імені Юрія Липи. Це школа, яка виховує справжніх українських патріотів. Ми працюємо від 1956 року. Організовані школу розпочав Богдан Стебельський, український художник і український інтелектуал, а названа на честь Юрія Липи, воїна УПА, борця за волю України, ідеолога українського націоналізму, який свого часу передбачив розподіл Росії. Так що читайте книжку Юрія Липи «Розподіл Росії» і давайте дітей до української школи імені Юрія Липи у Торонто. Ми навчимо їх, для чого вони повинні знати історію, щоб знати, від кого захищатися, для чого вони повинні знати географію і мову, літературу, щоб бути гордими свого походження і підтримувати Україну. Я Оксана Соколик, і я запрошую до школи української спадщини Юрія Липи і передаю слово нашій вчительці пані Роксолані Буяк. Отож, я лише хочу додати, що сьогоднішнє свято важливе тим, аби показати всім громадам, які живуть у Великому Торонто, наскільки єдиною і наскільки згуртованою є українська громада. Тому ця подія, вона згуртувала і освітян, вона згуртувала і митців, вона згуртувала і волонтерів, і просто усіх небайдужих людей. А найголовніше, ця подія сьогодні згуртувала усіх новоприбулих українців. Ми знаємо, що зараз до Торонто приїхали тисячі мамів, матерів з маленькими дітьми, які хочуть на такій великій відстані, але бути частиною України і відчувати цю присутність. Тому такі події, як сьогоднішня, це ідеальне місце, аби згуртуватися, отримати нові знайомства, відчувати, що ти не один в цій біді. І, звичайно, що українські школи, а особливо українські суботні школи, це так само та ниточка, яка тримає дітей з Україною навіть попри таку велику відстань. І ми з задоволенням, з радістю запрошуємо ваших дітей до української школи, української спадщини імені Юрія Липи, де ваші діти зможуть отримати ту частинку України. І повірте, що по завершенню цієї школи вони будуть справжніми патріотами України навіть тут, в Канаді, в Торонто. Так що приходьте, приводьте своїх дітей, розповідайте своїм друзям. Запрошуємо і слава Україні! Героям слава!
We will be celebrating Ukraine's victory. Honorable Bonnie Brumby, Mayor of Mississauga, Your Excellency Ambassador of Lithuania to Canada. Today, on the 31st Ukraine's Independence Day, in our victory, and the victory will be ours. Humanitarian support for hosting Ukrainians fleeing from the war in the darkest times of our modern history. I thank you, and Slava Ukraini. What's up, guys? Today we are leaving the Ukraine Festival. Last video we've been in the Ukraine Festival, and we were jumping to it, and we were very good to it. And yeah, it was really fun. Yeah, went to the bouncy castle, got like a burn right there. Yeah, wasn't fun. But I hit my the Ukraine Festival was really fun. But when I did a slide, when I did one slide, and my arm was here, it's so let's just say this is the slide. I was sliding down, but then I hit my arm like this, and then I got a burn. It really hurt. So then we put polysporin on it. Then it feels a lot better. But everything else was so much fun. Had something to eat, it was good. And now we're headed back home because it's too hot. It's 28 degrees. It's so hot. It's almost 30. Man, it's too hot.